Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій. І у сьогоднішній відеосерії ми разом з вами перенесемося у світ модифікації тисячолітнього рейху, або ж у світ, у якому Німеччина перемогла у 1945 році. Радянський Союз установила свій світ, Гітлер підкорив Європу та побудував над державу на цілі континенти, колонізуючи космос, створюючи атомне озброєння та, по суті, тероризуючи не лише тільки Європу, а і цілий світ. Наскільки буде наша альтернативна історія успішна за Орденштадт, Готерленда, це Крим, який знаходиться під контролем, по суті, Гедріха, який, по своїй суті, є доволі таки близьким соратником Адольфа Гітлера, і на території цього полуострова та значної частини Херсонської і Запорізької області намагається побудувати ідеальний рейх. Задача буде наша полягати в сьогоднішньому відеороликові не лише тільки утримати ці території, наш мінімум це захопити або вижити. Давайте спочатку попробуємо вижити за Готерленда, який станом на 1952 року являється не самою сильною державою в цьому альтернативному світі. Безперечно, наш лідер являється сильним сам по собі, але, на превеликий жаль, у цій модифікації дана фракція, дана країна не має доволі таки потужних фокусів, за допомогою яких ми б могли там політичною системою чи швидкою мобілізацією закупити світ або ж боротися за владу у німецькій державі, яка неодмінно буде після падіння, як ми бачимо, падіння Орла по фокусах або ж смерті Адольфа Гітлера. Тим не менше, у нас є чим зайнятися. В першу чергу, дивіться, буде до нас наносити візит син Геббельса, Геббельс-молодший, який намагатиметься, побачити, як же ж нашому Гедріхові вдалося побудувати рай нацистської ідеології на території цих трьох областей. Ми будемо намагатися по фокусах іти правильним рішенням, це максимально буде полягати наша задача у незалежності. Як ми бачимо, прибули перші колоніалісти 7 грудня 52-го року, а згодом відбуваються події 1 лютого 53-го року, яке пов'язано з турецьким вторгненням у велику сирійську країну, яка ж у свою чергу намагається стати, так би мовити, буферною зоною між великими світами. 11 березня 53-го року, як ми бачимо і спостерігаємо те, що в Німеччині, Берлін, але бачимо, що столиця Німеччини Великогерманського рейху є Німеччина, по суті, отак її перейменували. Гітлер був, не знаю, по яких причинах, напевно, його знешкодили, але він помер 12 березня, що вже дає нам поштовх 8 квітня 53-го року до, по суті, участі у великих подіях, які відбуваються, по суті, для початку Східній Європі. Адже в Україні відбувається переворот, тут відбувається український колапс. І, як ми бачимо, Рейхкомісаріат Україна пала жертвою цього вакуума влади. Еріх Кох не справляється з центральною владою. Степан Бандера підняв повстання, підняли повстання і комуністи. Крах Кавказа теж відбувся у квітні 53-го року, і Московія, Рейхкомісаріат Московія бореться за своє майбутнє, так би мовити, формування держави. Тим не менше, у Німеччині 17-16 травня 53-го року перемог блок Шпеєра Геббельса. Це доволі таки ідеальне поєднання, адже Геббельс є, ярим пропагандистом, який уже 31 грудня 54-го року, я думаю, що це його була ініціатива, кидає нам ультиматум. Наш Орденштадт Гедріха або приймає його та становиться маріонеточною державою як мінімум, як максимум наші території заберуть, і, як ми бачимо, це не дуже прийнятна для нас задача, тож Гедріх відхилив ультиматум Геббельса, і Шпеєр, який намагався, напевно, відговорити того, що він більше такий плюс-мінус архітектор Великогерманського рейху. На даний час у нас не особо сильна армія, хоча армія, я би сказав, так плюс-мінус набагато сильніша, ніж наші союзники та суперники, але єдиний мінус те, що наша дивізія і наша провінція, якими ми обладаємо, керуємо, вони не мають ресурсів.
Ми дуже бідні на ресурси і бачимо, що наша протиповітряна оборона, яка повинна була би була підготовитися, вона провалилася з тріском, нас бомбардує за далекі тисячі кілометрів німецький рейх, який же ж по своїй природі зміг захопити Дон Кубань, ну і по своїй природі ми намагаємося захопити оцю, межуючи з нашими територіями, велику обширну територію, яка набагато нас випереджує, тобто якщо ми захопимо Дон Кубань, також захопимо і розгромимо тут армію, то ми і по ресурсах просунемося, і по суті престиж наш буде набагато великим. Як ми бачимо, наші війська ефективно справляються своєю задачею, але є великий мінус, який ми потім побачимо разом з вами, тому що під час нашого проходження я побачив, наскільки наша держава виявилася слаба на довгострокову перспективу. На короткостроковій перспективі ми розфігачили, по суті, нацистський рейх на Кубані, відтіснивши елітні їхні танкові війська. Але великий мінус полягає в тому, і ви вже, якщо будете дуже пильними, здогадалися вже давним-давно, це, безперечно, ресурси, топливо і, по суті, бідна наша держава, не маючи політичних союзників, які би надавали законом ленд-ліза якимось там необхідне нам спорядження. Великоармянський рейх, який опинився тут, на Кубані, був розгромлений, наші війська підходять до Ростова, деякі частини їхньої армії повністю взяті в оточення, але наш наступальний такий потенціал, він стісується. Ми бачимо, що чим далі ми заходимо в глибину цієї території, то тим нам важче удається захоплювати, підкорювати ці держави. Ну, а те, що ми захоплюємо в котлах та знищуємо велику чисельність елітних військ нацистського рейху, це, безперечно, великий плюс. Але уже тоді, 24-25 листопада 55-го року альтернативної історії, я вже зрозумів, що війну мені не виграти, так як протистояти проти нацистського рейху, не маючи в них там громадянської війни, адже Шперові удалося і Геббельсові поєднати оцей блок, вони не розвалили німецький рейх, вони навпаки його повертають і роблять ще більшими, намагаються зробити амбіції Гітлера вже на свою користь, щоб втілити. Я побачив, що початок 56-го року для нас стоїть крахом того, що в нас немає ні армії, ні поповнення, навіть не вистачає людських ресурсів. Вводити закон тотальної мобілізації мені не дуже хочеться, тому що я впевнений, що закидати м'ясом – це не варіант, щоб перемогти нацистський рейх, а людські ресурси спустошити – це буде як мінімум дуже безглуздо і як максимум – це негуманно навіть у віртуальній реальності. Тож намагаюся накопичувати війська, які в нас є, намагаюся застосовувати резерви, які в нас є. Ми, безперечно, то ж саме атакуємо по чисельності німецьких союзників, німецького противника та їхніх союзників, які все ж таки врешті-решт намагаються протистояти нами. Як я і казав, друзі, у стратегічній перспективі я вже програв, і я в цьому просто впевнений. Ну а в тактичній, такий недалекоглядній, нам удалося, по суті, розгромити елітні підрозділи Геббельса Шпера на Кавказському напрямку, знищити їх дуже доволі таки багато, 77 тисяч проти 35 тисяч із нашої сторони. Якщо б у нас була техніка, то цих би втрат було ще наполовину менше. Тобто я би втратив десь около 10 тисяч люду, що в свою чергу нам би в майбутньому дуже позитивно відбилося на довгострокову кампанію. Тим не менше, залишається ще невеличкий котел ворожих військ, які я буду намагатися знищити. Безперечно, ті ресурси, під якими перебуває наш прапор, над якими наш прапор є, ми викачуємо з них ресурсів, але цього виявляється замало. Того, що у морській сфері ми ще поки що перемагаємо, в повітряній сфері нас стирають з лиця землі, Кримський полуострів та всі території, дивіться, масово летить авіація нацистського рейху на СС Орденштадт Готенленда. 8 квітня 1957 року це був пік нашої, по суті, друзі, могутності цього Орденштадту. Ми протрималися доволі таки 2,5 років, розгромили армію. Але я побачу, що в Україні колапс не щухає, а Німеччина проводить свою тотальну мобілізацію та інтервенцію в сторону України. Я розумію, що боронити прийдеться або самий Кримський полуострів, або ми будемо на грані своєї капітуляції того, що
Я продовжую знищувати в котлах німецьку армію. Мені вдалося знову захопити в танкові дивізії. Тут 2-3 дивізії, які ми з легкістю знищуємо із тими лише ресурсами, які в нас є. В подальшому, ті події, які ви побачите, це була моя сугубо помилка, того, що не треба було робити так. Треба було готуватися до того, що німці зайдуть, але із-за, по суті, своєї недалекоглядності і недооцінення німецького рейху, дивіться, вони швиденько 30 вересня оголосили війну Україні, а вже на початку цього першого тижня війни вони, по суті, змітають українську армію. Цей час, який я втратив на перегрупіровку, на щось очікування, нам, ну, він критично був необхідний. Того, що війська вже 15-16, ми лише 15-го їх виводимо з Кубані, як нацистські війська підходять до Кривого Рогу, захоплюють його і йдуть на сучасний Херсон. Тобто уже у 20-х числах моя армія, яка була на території моєї законної території, вона була розгромлена. В далекій подорожі ми не змогли, по суті, побудувати лінію оборони, окупатися. Я втратив важливі міста, як неподалік від Херсона, можливо, це є самий Херсон, хоча ні, це, напевно, Каховка. До Мелітополя мої війська дійшли і продовжують окопуватися, але вже було занадто пізно. Пізно, друзі, того, що і сил не вистачає, і ресурсів в мене не вистачає. Та армія, яку я побудував, вона була ефективна, вона була дійсності сильна. Ви бачили, наскільки легкістю нам удалося захоплювати в котли ворожу армію, але у стратегічній основі вони нас розгромили. Вони нас взяли просто ресурсами. Технічно ми не уступали німцям, хоча являємося самі німцями. Україна капітулювала 8 листопада 1957 року. А те, що я віддав наказ іти на Крим, він теж саме став запоставлен, як і було виводити свої війська з Кубані. Адже організованого відходу у нас не було, було масове бігство з втратою величезної дивізії, з втратою величезної техніки. Ворог, от на фоні того, що ми відходимо свої війська, нас просто стер з лиця землі. Всі мої дивізії, які я боронив, які я готовив, які я підготовлював, вони були знищені за один місяць. Отак би в реальності ми знищили окупантів, які тепер знаходяться на такій частині нашої найкращої держави Україна. Тим не менше, друзі, війна була програна. Стало очевидно, що 57-й рік стане останнім роком для Гедріха, який не скорився Шпеєру та брехливому Геббельсові. Вони хотіли, ну, можливо, мирно, можливо, навіть потім знешкодити от цього самого Гедріха, чи, можливо, мали якісь плани на Україну під Гедріхом. Як-не-як, цю територію, яку він контролює, він ефективно зміг побудувати тут рай нацистської імперії, але це було при Гітлерові. В подальшому, як ми бачимо, грудень підходить до кінця, і наша армія розноситься і далі, того, що немає елементарно, немає людського оснащення. Тобто немає людям практично стрілецької зброї, яка б хоча б сиділа там в окопах і стримувала їхню атаку швидкими механізованими військами, частями з постійними повітряними силами. Я намагався відтіснути їх до Кримського перешийку, але це було задача мені не посильна, і навіть коли вони трошки розсередили свої війська, і була надія на те, що Кримський перешийок я візьму, от бачимо, що 92-94% ми майже взяли цей Кримський перешийок, і навіть його взяли. Цього виявилося, друзі, замало, того, що і з материкової України вони атакували ще з більшою силою, та армія, яка попала в котел, вона добре оснащена, в них не є проблем, по суті, з боєприпасами і тому подібне, і продовжували свій тиск і ще раз тиск на території нашої держави. Севастополь пав, і таким чином Гедріх капітулював 3 січня 1958 року від Різдва Христового. Отже, друзі, наш СС Ордештат Готенленд, він практично за 6 років ігрового часу і 0 місяців виправдав всі свої сподівання. Якби я не допустив декілька помилок, і якби, напевно, в Німеччині була громадянська війна, то я, напевно, би точно захопив Україну та всю Східню Європу. Якщо вам було цікаве дане проходження, якщо ви би хотіли побачити реванш нашого Орденштата Готенленда,
Я буду радий вам це показати в новій альтернативній реальності, в якій, ну, по суті, підемо по історичному фокусу, в Німеччині розпочнеться громадянська війна, ну, а ми, по суті, будемо боротися за Східну Європу, за такі рейхкомісаріати, як Україна, Московія, Прибалтика, Кавказія, і, по-моєму, будемо навіть намагатися боротися за саму владу у нацистській Німеччині. На даний час я з вами прощаюся, дякую за перегляд, побачення всім, і хай вам щастить!